У Смолінській громаді за останні 2 роки отруїли понад 50 безпритульних собак. Вбивають тварин таблетками від туберкульозу. Нині випадки стаються все частіше, говорить зооволонтерка Марго Обелець. Я бачила, як умирала одна собака моя. Вона не кидалась на котів, на людей не кидалась. Була дуже добра собачка. Вона лежить, і задні ноги в неї не працюють, вона повзає. А потім вона стає і починає бігати вокруг дому 6 разів, так, обігла. І потім, коли ми вибігли шприцями, лікарствами і так далі, щоб вилічити, на наших глазах вона просто вмерла, в неї глаза позакатували, вона лежала і трусила дуже. Свідком мук тварин стала й 8-річна Аріна. Після побаченого дівчинка вирішила врятувати щеня з вулиці від смерті, тож забрала Ская додому. Його зовуть Спуля чи Скай. Я забрала, коли почали труїти. Ви йому да все купили вже? Так, ну ми ось цей поводок купили, кормимо, вона спить, гуляє. Вражена людською жорстокістю й переселенка з Донеччини. Олена – одна з тих, хто намагається врятувати собак. Я когда сюда приехала, я была в восторге от людей, я думаю, столько собачников, я даже не могла подумать, что здесь что-то подобное может происходить. Как можно, допустим, покормить, жалко, потратить деньги, время, чтобы взять, покормить, сварить той каши там, и так далее. А вот, допустим, отравить находят и время, и деньги, и с чувством собственного долга уходят домой спать. Раніше собаку Смоліна відстрілювали. Потім догхантери знайшли альтернативу, почали труїти. Рятувати тварин від вбивств захисникам ніде. Люди нас ходили, просили, дайте нам якийсь там притулок, якесь приміщення, ми здобуємо там притулок. Ніхто цим займатися не хоче, і значно вигідніше, швидше, тихіше отак взяти, потруїти. Наразі волонтери готують докази, аби подати заяву до поліції. Просто сам факт, що коли волонтери вивозять з окупованих територій, вивозять з-під обстрілів тварин, у нас їх в центрі України, в тихому містечку, у нас їх просто вбивають. Спільнота із захисту тварин у Смоліно виникла раптово завдяки небайдужим містянам. Тваринами опікується 6 волонтерок. Собак прививають, годують та облаштовують їм будки. Втім, ця ініціатива до душі не всім. У соцмережах деякі місцеві жителі пропагандують травлю тварин. Однак через це зоозахисниці свою справу полишати не збираються. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.